8 українських військовиків поранено на сході країни минулої доби. У штабі операції об'єднаних сил уточнили, у 4 бійців легкі ушкодження. Усіх їх евакуйовано з бойових позицій та доправлено до медичних закладів. Загалом окупанти здійснили 16 обстрілів, здебільшого били на півдні Донеччини, біля Водяного і Павлополя. На Луганському напрямі найбільш напружена ситуація склалася в районі Кримського. Вже сьогодні зранку противник поновив атаки на українські позиції поблизу цього селища. Ну, напередодні там побувала наша знімальна група. Буквально хвилини на посадку, завантаження і знову в небо. Це один з транспортно-ударних вертольотів операції об'єднаних сил. Такі машини постійно літають в зоні бойових дій, де дуже висока щільність різних систем ПВО, від портативних до цілих самохідних комплексів. Якщо атака з землі, по борту – автоматники. Для екстреного приземлення – група прикриття всередині. До лінії фронту звідси зовсім близько. При наближенні до точки висадки гвинтокрил починає маневрувати між пагорбів. Недосвідченому пасажиру стає страшно. Самоліт небезпечний. Льотчики-намисти літають на такій висоті для того, щоб усунути небезпеку влучання проти засобів повітряного нападу. Абсолютно безпечно. На борту командувач операції об'єднаних сил. Вертоліт сідає в районі села Кримського. Це передова в Луганській області. Тут відбувся наймасштабніший бій в нинішньому році. 23 серпня бойовики під прикриттям танків, гаубиць, мінометів спробували вибити армійців з їхніх позицій. Далі у броні на саме нуль. Це під окупованим селищем Жолобок. Навколо суцільні воронки. В Токійському плані ми трохи їх переіграли. Те, що з самого початку весни видвинулись вперед, зайняли більш вигідні позиції, поджали їх в Жолобке. Нічого у бойовиків не вийшло. Захисників нагородили медалями та цінними подарунками. Слава Україні! Героям слава! Після цієї поразки і ліквідації свого псевдолідера Захарченка російські найманці активно розповсюджують інформацію про початок ескалації бойових дій з 14 вересня. Повного виконання ворогом шкільного примиря абсолютно не спостерігається. Стосовно розповсюдження ворогом чуток щодо початку активних наступальних дій об'єднаними силами з 14 серпня, це на совісті ворога. Підрозділи об'єднаних сил приведені в повну боєготовність. Ольга Клюєва, Руслан Сміщук, Вадим Ривун. Новини телеканал «Інтер».